Доброго ранку, пані Вікторія. І одразу запитання. Перший в Україні справжній екокапіталістичний проект, ось саме так він називається, «Зелений птах». Так, я закладала все свій зміст, тому що я хотіла, щоб така діяльність набувала комерційного характеру. Звісно, від цього вона буде систематичною і це не буде, скажімо так, волонтерством. Розкажіть нам про свій проект. Я можу довго розповідати. Я у тоді нас, зараз... нас часу багато. Значить, я спрямувала його на те, щоб ми в побут і в бізнес-процеси зашивали, впроваджували, скажімо так, не екологічні, а сталі рішення. Тому ми почали, перше нам вдалося почати з побуту, це коли ми до ефіру ми говорили про коробки для переїзду, коли ми беремо в гарному стані після першого кола коробки і продаємо їх населенню для того, щоб вони могли переїжджати. І при цьому ми не використовуємо нову коробку, а нормальна коробка ще ходить одне коло. Другий проєкт, другий напрямок, який у нас пішов, це паперові горнятка, тому що ними, скажімо так, ними до нас от так систематично ніхто не займався. Угу. Їх було багато, вони мене теж дратували. Поки на одній з подій мені не задали питання, а що робити з ними. Угу. І я тоді відповіла, що з ними ми нічого не можемо зробити, а на ранок я собі задала питання, а чому ми не можемо з ними зробити? І від того моменту я почала вирішувати це питання. Тобто фактично це предмети, які переробляються і отримують друге життя. Так. Ну, коробки, знову ж таки, стаканчики, горнятка. Ну, коробки – це реюз, а стаканчики – це ресайкл, ну, переробляй. Апсайкл в нашому варіанті не пішов. Ми зробили добриво, але, скажімо так, комерційно воно не вистрілило. Угу, угу. Тому так, я закрила. Значить, у нас тут є підказочка, що зелений птах, і є мета зробити екологію плоттю і кров'ю економіки, поставити її в один ряд з усіма традиційними бізнесами, як ви і сказали, як то промисловість або IT та сільське господарство. Як ваш, на вашу думку, на якій ви стадії зараз до цієї мети? Чи вдається вам вже те, що ви задумали, чи можливо частково, чи можливо вже повноцінно? Ну, повноцінно, до повноцінного нам ще далеко. Цей рік мене тішить тим, що до нас стали звертатись мережі кав'ярень. І це, я вважаю, що це найкращий результат цього року, тому що в них виникло бажання цивілізовано поводитися своїми відходами. А кав'ярня, вона продукує певні види відходів, які ми зараз їх починаємо обслуговувати і забирати на себе всі відходи їхні. Угу. Тобто це, наприклад, ті ж самі горнятка? Це паперові горнятка, це тетрапаки і лапаки, які вони користуються молоко, тому що ж кав'ярня не може взяти звичайне молоко, вона бере тільки молоко тривалого зберігання, тому що воно передбачувано веде себе в кавовій машині. І вони 100% отримують свою пінку, яку там кожного разу щось додають. Потім у нас там буде, зараз ми вже готуємо до того, щоб ми забирати кришечки, трубочки на спалювання. І остання вишенька у нас буде кавова гуща. Угу. Ну, у нас ще з нею там декілька варіантів, які ми ще беремо, ми ще ще розбираєтеся. А ось ці трубочки, зараз же також йде з ними боротьба своєрідна. Хтось макаронні починає використовувати, хтось навпаки паперові. Є такий рух, да. Інколи деякі зробили такі гаджети, в яких там складається ця трубочка, потім ви її виймаєте, вона так розкладається, потім знову. Це ж її треба взяти з собою, потім помити. Свої вже також, звичайно, металеві, я там бачу. Металеві, так, це металеві варіанти. Є ті, які зробляться з якихось там рослинного походження, я взагалі не розумію корисності трубочки. Ну, хоч убийте мене. Я розумію, що таке кришечка, коли я її накриваю інколи, і вона в мене в машині не розільється. Тут я розумію. Хоча я себе привчила до того, що я каву п'ю з кераміки, це в мене певний ритуал, там 15-10 хвилин відпочинку. Можливо, і смак навіть інший, так? Ну,
Немає, звичайно, певного цього. До речі, я пробувала пити з стаканчика, з крахмалу чи чогось такого. І я була свідком того, як баристу на одному заході змушували користуватися цими стаканами, і в нього була істерика. І я вже почала розбиратись, чому так відбувається. Бо він просто став на диби і сказав, я закрию просто всю свою роботу зараз на ці події. Я коли підійшла, кажу, а чим ти, ну, що тебе мотивувало? А він каже, я ж не знаю, як воно себе поведе. А раптом воно вступить в реакцію з температурою. Так. А потім щось там спрацює, а людина отруїться, а до кого буде претензія? До нього, ну, ж точно не до стаканчика. І я його, ну, я його мотивацію цілком зрозуміла. До того ж, я погоджуюсь з тим, що паперовий стаканчик і рослинний стаканчик – це, скажімо так, два продукти, які нам розказали, що вони нам потрібні. Ну, був вже час, коли паперових стаканчиків не було. І якось було нормально. Нічого. Пані Вікторія, ви прийшли не з порожніми руками. Покажіть, будь ласка, нам на камеру, що ви принесли. Розкажіть, будь ласка, що це таке? Значить, це в нас блокнот, який ми робимо з паперу. Це папір, який робиться з паперових стаканчиків, світлих марок макулатури, з тетрапаку і лапаку. Він такий. Це, значить, у нас блокноти, які ми робимо для брендування певних, хто хоче, ми компанії. Можемо для них зробити. Так, тут ще ми пишемо про себе і про чого зроблено. І чи це екологічно корисно? Значить, це в нас ми робили для одних із наших донорів, донорська компанія. Це багаторазовий блокнот, це наша вишенька, яку ми пишеш маркером і потім стираєш. О, нічого тобі подивитися, так. Да. Це насправді зацікавили нас з третьої спроби. Ні, мені взагалі подобається. Ні, класно, класно, звісно. Дійсно, можна написати собі якісь нотатки, а потім стерти і все, і знову користуватися. Особливо для дітей, можливо, це така. А я подумав, для студентів. Для дітей старшого віку, бо маркер має звичку висихати, якщо вони не закривають. А студенти, ну, в принципі, так, у нас є студентка одного польського університету, яка там взяла, в неї там якась своя технологія. І вона, до речі, теж на той момент вона була студенткою, зараз вона вже стала викладачкою. І вона там в неї свої технології, як вона його це все використовує. Ага. Так, ну і щось таке зовсім цікаве. Це розукрашка нашого комунального підприємства «Київкомунсервіс». Я принесла це з цієї точки зору, що ми його роздруковуємо на нашому папері, і коли до нас приходять люди по суботах, ми їм віддаємо це навзаєм, щоб вони могли з дітьми це все розукрашувати на цьому папері. Ну і паралельно вивчати, як правильно сортувати сміття. Звичайно, так. Я розумію. Тобто можна не тільки помалювати. Звичайно, тому що дуже часто є упередження, що на такому папері не відбиваються точно фарби. Угу. Які поліграфічні. Ага, ага. І да, тому ми таким чином демонструємо. Розмальовок, в принципі, дуже добре. Так. Слухайте, пані Вікторія, а ось як можна з вами співпрацювати звичним людям? Ну, зрозуміло, що компаніям, там, особливо, які займаються там кавою, ви з ними починаєте таку співпрацю. Ось, наприклад, ми можемо вам відправляти наші побутові стаканчики? Можете. Нам відправляють Укрпоштою, Новою поштою. Значить, до нас приходять на нашу базу, відприносять. Значить, це те, що стосується населення. Перші, хто нас підтримав, це були офіси і це були коворкінги, які стали так, скажімо так, нашим оплотом, коли ми почали цю. Зараз здебільшого, зараз уже спочатку це були іноземні компанії, тому що в них це прописано в політиках. Ну, в принципі, зараз уже вітчизняні теж трошки підтягуються. Чому в офісах використовується паперовий стаканчик? Ну, для мене це загадка, тому що там завжди є де помити чашку. А ліньки? Я вам поясню. Так, ліньки. Планктону офісному? Він не хоче, він дуже зайнятий. Я свого часу теж була офісним планктоном, тому я розумію, як він живе. Тому, значить, вони нам були, населення нам надсилає. Був час, певний час, коли я приймала це все за власний рахунок, але потім, ну, вже набуло такого масштабу, що ми просто прозорилися, якби це робили.
Але є, в нас посилок приходить приблизно за неділю десь посилок 20. З різних куточків. І що приймається? Ну, зрозуміло, паперові стаканчики. Тетрапаки, єлапаки, пакети. Архів ми зараз ми почали макулатуру приймати за гроші вже. Сезонно ми зараз приймаємо каштани. Петпляшки – це стандартний набір. Певний час ми приймали петпляшку білу, але шкода, що зараз ми не можемо нікуди її діти, тому ми зараз призупинили. Що ви робите з каштаном? Ось, так. Да, нас просто ми сьогодні якраз новину читали. Нам цікаво. Каштани, значить, я передаю партнеру, який там підписав контракт, там він у себе це все акумулює. І це все передається в експортується косметичним цим. А ми думали, на вулицях продають, знаєте, готують одразу як вуличну їжу. Ну, я не думаю, що це та порода каштанів. Ну, звичайно, так. Да. Але тим не менше цікаво було, навіщо їх збирають і що потім з ними роблять. Ну, загалом можна було б розігнати досить непогано. Чому? Ну, каштани ж вони ж ростуть всюди, як свого часу розігнали грецький горіх. Ну, Китай же ж грецький горіх просто вагонами з'їдає. Можна ще Павла Зіброва запросити на промоцію цієї ідеї. А, кстати, до речі, так. Гарна ідея. О, ми треба поекспериментуємо. Мої ідеї. Якщо що, дзвоніть, я ще підкажу щось. Хочу сказати, що в цій справі, в питаннях екології, дуже важлива самосвідомість громадян, тому що ви так кажете, що кав'ярні самі почали приходити, коворкінги приходили самі. А чи, ну, як держава, на вашу думку, зараз працює у цьому напрямку? В напрямку того, щоб доносити, рекламувати цю ідею, сказати, що це модно сортувати сміття і взагалі з повагою ставитися до землі, на якій живеш? Ну, відносно вищого рівня, ми на днях зустрічалися з апаратом Верховної Ради, і вони там декларували, що вони зроблять зелений офіс, ну, скажімо так, принципи зеленого офісу в будівлях Верховної Ради. Не можу сказати, спрогнозувати поки що, чим це все закінчиться, але, як ми бачимо не тільки на цих зустрічах, а й з телевізора, що декларації дуже такі яскраві і високі. Тому я б обережно до цього віднеслась. Відносно того, там, скажімо так, муніципальна, на рівні муніципалітету, то в Києві, наприклад, запустили мережу контейнерів, розставили просто операторів, попросили розставити контейнери для пластику, паперу, скло десь я теж бачила. Вони по місту їх розставили, а зараз ще немає статистики, скільки вони там зібрали, і наскільки воно було досягнути рівень чистоти сортування. Відносно там, наприклад, я свій час минулого року виграла громадський бюджет на два проєкти. Перший – це демонстрація на масових заходах, ну, скажімо так, такого більш мультяшного демонстрації, як переробляється пластик. А другий, це більш серйозний, це відкриття приймальні медичних відходів від населення. Ну, зараз у нас є певні складнощі бюрократичні, і, скажімо так, тому що я поставила питання владі, на яке ніхто не знав відповіді. І дуже багато мене спитали, на біса це зробила? Ну, і це тому зараз ми єдине, що я від них попросила, в принципі, я отримала добро від я дякую пану Пантелєєву за підтримку. Що я його писала як свого здорового глузду, як можна вирішити таке питання. Тому що коли в департаменті здравоохорони кажуть, що це не наше питання, і при цьому сидять головні лікарі лікарні, кажуть, що це реальна проблема. Ми ж прекрасно розуміємо, що в аптеках воно купується просто тоннами, і воно потім це все твердий виходить, а потім ми дивуємося, що на нас не впливають антибіотики вже. Тому що воно ж все ж йде в воду, а потім з води ми це все приймаємо. Тому що вже ігнорувати те, що на нас не діють ліки, вже якось не можна. Ті, які були винайдені ще до 50-60 років тому. Сподіваємося, що ми все ж таки країна, яка дуже стрімко розвивається в цих питаннях, що все буде тільки на краще йти. У нас у студії Вікторія Норенко була, директор проєкту «Зелений птах», людина, яка і знається на цих питаннях, і все робить для того, щоб наша держава ставала трошки краще.